Тенденція до зростання кількості передчасних пологів вже не перше десятиліття спостерігається у всьому світі. Фізіологічні відхилення, що з'являються внаслідок недоношеності, проміжком часу можуть перерости у інвалідність. У зв'язку з цим було розроблено спеціальну програму, в якій недоношених дітей залучали до реабілітації, яка сприятиме їхньому швидшому розвитку та адаптації, а також запобігатиме подальшій інвалідності. І дітки, які народилися передчасно, вони якби потребують реабілітації в тому, що вони не розвиваються своєчасно. Тобто їм потрібно давати навики, потрібна розробка пасивна, щоб вони розвивалися краще і не було ніяких затримок. Основним моментом в реабілітації є те, що таким діткам потрібно надати її, як правило, до першого року життя, тому що це тоді можна зробити просто більше і не дати діткам затягнутися в подальші якісь проблеми. Щороку в реанімаційному відділі Закарпатської дитячої обласної лікарні проходить лікування близько 300 малюків, повідомив завідувач відділення. Наразі лікарі піклуються про 9 малюків, адже ці найменші пацієнти лікарні потребують особливої уваги та додаткового догляду. За рік приблизно лікується 300-400 діточок, з яких 50-60% є недоношеними дітками. Недоношена дитинка потребує особливого підходу, особливої допомоги. Завдання нас як лікарів – чим швидше почати раніше їй допомагати. Реабілітацію у випадках передчасних пологів потребують не тільки недоношені дітки, а й їх сім'ї. Саме тому батькам таких малюків надається психологічна підтримка кваліфікованих лікарів. Я працюю із сім'єю, і з батьками. Коли у сім'ї трапляється таке горе, таке ситуація, що у них з'являється дитинка, передчасно народжена, вони до цього зовсім не готові, вони потрапляють у таку стресову ситуацію, і я як психолог іду їм на допомогу, я їх консультую, налаштовую на позитивні емоції, налаштовую їх на максимально ефективну роботу. Зіткнутися з такою серйозною проблемою та мужньо винести усі перешкоди на шляху до оздоровлення передчасно народженої дитинки дається не всім, але є й ті, кому навіть такі складнощі під силу. Ми спочатку потрапили в реанімацію, і після реанімації нас направили у відділення недоношених. У реанімації нас вів дуже хороший лікар, я йому дуже щиро вдячна, тому що він мене настільки позитивно настроював, що навряд чи без його позитиву я би, скажімо так, вийшла з цієї ситуації без депресії. Потім ми потрапили в відділення недоношених, і там почалась наша історія з вигодовуванням дитини. У нас були проблеми трошки із тим, що він важко смоктав пляшечку. І завдяки також спеціалістам і медикам ми навчилися це робити, і нас виписали рівно в той день, коли він, в принципі, мав народитися. Потім ми сюди прийшли в реабілітаційний центр «Росинка». Тут величезна кількість спеціалістів, які дійсно з ним займалися, фізичний терапевт, проводив з ним ЛФК-заняття, логопед, психолог. І завдяки дійсно цим спеціалістам нашому хлопцю тепер уже практично 5 років, він бігає як пуля. Надати таку допомогу сім'ям з недоношеними дітками може реабілітаційний центр «Росинка» Закарпатської дитячої обласної лікарні.